за 12 днів 2017 року на території Івано-Франківської області зареєстровано 20 кримінальних проваджень по фактам шахрайських дій. Звернулася жителька міста Івано-Франківськ про те, що через сайт OLX замовила товар, дала реквізити свої карточки знову ж таки, і в результаті було знято з карточки 2289 гривень. Жителька міста Івано-Франківська. Під приводом вона виставила оголошення про продаж певної речі, до неї зателефонували, погодили ціну, вона дала реквізити своєї банківської карточки, на яку їй мали пройти гроші. В кінцевому результаті з карточки було знято 12 тисяч гривень. Часто є в нас факти, коли дзвонять до жителів області і кажуть, що син вчинив ДТП чи встановив якийсь інший кримінальний злочин. Для того, щоб вирішити це питання, треба віддати працівнику поліції гроші в сумі 100 євро, 200, 1000 гривень, 5000 гривень, в різному випадку різні суми. Люди перекидають ці гроші на банківські рахунки, і на цьому історія припиняється. Потім син чи дочка там виходять на зв'язок, дзвонять, що з ними все нормально, нікуди не попадали ніякі ДТП. Хотів би звернутися до жителів області, що при таких телефонних дзвінках, при повідомленні про якусь небезпеку чи затримання своїх родичів, повідомляти на 102 і не перераховувати ці гроші, тому що це все шахрайські схеми.